Щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Божеє кадило, кадило істини. Амінь. Тарас Шевченко, 1846 рік. Мусимо жертвувати всім, щоб урятувати найдорожче в цей момент – самостійність і незалежність нашого народу. Михайло Грушевський, 1898 рік. Бо пора – це велика є єсть. У завзятій, важкій боротьбі ми поляжем, щоб волю і славу і честь рідний краю здобути тобі. Іван Франко, 1880 рік. Людині мало самого хліба і слів. Їй треба волі, інакше буде не діти, не жити. Леся Українка, 1906 рік. Незалежна держава – це передусім мирна держава. Це можливість вибору способу життя, дому, роботи. Це рідний дім, куди завжди хочеться повертатися, де панують мир і злагода. Незалежна Україна для мене – це передусім свобода. Свобода бути тим, ким я є, говорити те, що думаю, і захищати ідеали, в які я вірю. А ще це відповідальність. Відповідальність перед тими, кого люблю. За те, де я є сьогодні. І за те, де ми всі будемо завтра. Незалежна Україна для мене – це зелені ліси, золоті поля пшениці, чисті води річок, краса світанки. Незалежна Україна для мене – це повага і любов до українського, мови, історії, культури та традицій. Незалежність – це щоденне відчуття подяки, гордості та відповідальності. День Незалежності ми маємо відзначати тільки тоді, коли Україна у нашому серці, якщо ми чисті у помислах та активні у своїх діях. Незалежна Україна – це мати бажання розмовляти рідною мовою та втілювати його у життя. Незалежність – це зусилля, які ми робимо кожного дня, зберігаючи те, що для нас цінно. Хочемо подякувати воїнам АТО. Ви для нас справжні герої. Дякуючи вам, наша прекрасна Україна досі незалежна. Ми віримо в тебе, Україна.